Отдых малый. Дрожжи, дрожжи. Конечно. Спасибо. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Хлопці, дякую. Ми дуже раді вас бачити. Добре. Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Привіт. Привіт. Привет, сонечко моє, як ми скучили за вами. Ми теж за вами скучили, скоро ж побачимося. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, а то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке всяке їли. От, і мали надії, що прийдуть наші і все буде добре. Все буде добре. Ну ви знаєте, ми так довго чекали. Що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні хлопцям. Що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо в Україну, їдемо.